дивись, він все на контроль бере. Записи є. Ні, що? Ну. Немає реклами. Проверка на ангар. Шукай. На сцені народний самодіяльний хор районного будинку культури селища Березне Рівненської області. Художній керівник Федір Гощук. Керівник оркестрової групи Анатолій Лещук. Музика Федора Гощука на слова Павла Рачка. Повертаюсь.
«Піса гори» – українська народна пісня в обробці Володимира Козака. Тетяна Гайчук.
Стрілецька пісня об робці Федора Гощука. Соліст Ігор Дорощук. Федора Гощука. Ой, тепер.
Березнівські вечорки. Музична картинка.